Нещодавно ми розповідали вам епічну історію, в якій чорнороті останкінські пропагандісти довели до самогубства офіцера російської армії. Пишут, с октября от Невельского до Новоселовки 16 тысяч безвозвратных потерь с нашей стороны. И около 300 тысяч единиц выбитой бронетехники. Он понимает, что во времена горячо любимого товарища Сталина и конкретно начальника СМЕРШа генерал-полковника Абакумова его прислонили бы к стенке без второго слова за один вот такой пост. А не попадает ли это под статью о дискредитации вооруженных сил Российской Федерации? А не попадает ли это под статью клевета? А не попадает ли это под статью, я не знаю, подстрекательство? Тогда за такое надо только с ноги бить, там как раз такая ряха, что не промахнешься. Нагадаем, винен офицер Морозов був лише в тому, що чесно розповів країні про втрати росіян під Авдіївкою. Ось цей пост. С октября от Невельского до Новоселовки 16 тысяч безвозвратных потерь с нашей стороны и около 300 единиц выбитой бронетехники. Після чого на чувачка вилили відро Поміїва, Соловйов на всю країну заявив, жодних м'ясних штурмів у російської армії нема. Ну я почувствовал, что читаю с интонацией Левитана, когда наша армия освободила город Авдіївку. Вот чувство колоссальной гордости за ребят, что брали не мясными штурмами, как писали украинцы, даже не близко, а как раз здесь проявился глубокий замысел, умение его реализовать и воплощать, высокий уровень подготовленности войск. Та певно настав той чудовий час, коли брехня з телевізора дістала навіть солдатів на передовій та їхніх родичів. Останні буквально зацькували в соцмережах хабалку Вітязєва, обіцяючи їй різного роду розправи. У мене тут опять активізувались різного роду не дуже адекватні люди. Пишуть мені, що будуть ставити за меня и за моих детей свечи за упокой в церкви. Вот, обещают взорвать меня в машине вместе с моими детьми. А самі окупанти на згадку про офіцера, якого зацькували за правду, почали масово викладати відосики з реаліями штурму Авдіївки. І зараз ми вам покажемо один із таких. Це додіки, яким на диво вдалося вижити, зайняті пошуком поранених товаришів в одному із дворів Авдіївки після бою. До їхнього величезного розчарування поранених немає. Всі мертві. А частину тіл взагалі неможливо впізнати. Пацанов наших знайшли не всіх, звісно. Два грандометих огнеметчика. Я не знаю, хто взагалі не пойму. Это... Не пойму, хто это. А ще частина опинилась під завалами будинку. Тут завалений дом, походу, тут ще одним. Окрім своїх чмоні знаходять і тіла бійців із суміжних підрозділів. Це ще один огнемічок. Ні? Ні. Огнемічок один вон, я бачив. Значить, не наш. Це не з наших. Це теж не з наших. Після чого нарікають на хитрість української армії і прямо заявляють, лише в одному дворі Авдіївки російська армія отримала вбитими щонайменше 30 осіб. В одном месте только человек 30, да? 200, бедолаг. А щоб дійти до цих дворів, завалених трупами, доводилось втрачати ще більше в боях за поля та посадки. Трати були такими великими, що волонтери у Донецьку вимушені були збирати гроші навіть на пакети для трупів. Очень нужны мешки для трупов. Много. Помогите, пожалуйста, купите от себя мешки, кто может. Они очень нужны. В Донецке это дефицит страшный. Тому не диванні, а реальні учасники штурму Авдіївки відгукуються про це місто ось так. Авдіївка, я її в***ав. Птухи, як вони нас заманили, то п***ця. Що там, Шойгу? Мінімальні втрати. Пішов би, но допоміг бідолахам своїх пацанів впізнавати. От це от угадати не можу, прямо около бехи, котрого. Висить, да, точно. І таких відео вдосталь. Російські військові прямо закликають не вірити федеральним каналам, мовляв, зомбоящуку просто чхати на життя російських солдатів. Групи валяються, от, ребята, а ви хочете на війну, не тут делать. Що ти по телеку? Тут
просто по телеку показывают, это зомбоящик, на... Але пропагандистам, судячи з останніх ефірів, на це хоч би що, мало їм було зацькованого Морозова. Пам'ятаєте епічний прильот по полігону у селищі Трудівське? В Трудовському було організовано построєння бойців на одному з полігонів. Ждали большого начальника. Враг ударив касетними боєприпасами. Як ітог, 65 чоловік погибших. Просто дві роти, нахуй. Так ось, у нормальній країні влаштували б розслідування і, безумовно, посадили б генерала, який підставив солдатів під удар. Але це ж Росія, друзі. Генерал Моїсеєв тут майже святий, герой телесюжету Соловйова. В армії взагалі звання – це важливо? Я не козиряю перед починними погонами, лампасами. Звання – отець родной. І я з ними общаюсь не по званню. У самого як з наградами? Нормально, три ордена мужества, як положено. Нічого собі. Немного я знаю генералов, у которых три ордена мужества. Тому нема нічого дивного в тому, що особисто позивний Шептун вийшов в ефір і почав відмазувати дружаню генерала. Мовляв, винен не той, хто 60 людей під Хаймарс підставив, а чмоня, який вижив і зняв загиблих друзів на телефон. Ну от прилетіло, погибли люди. Чья вина? Якщо після цього фотографії спливають. Значить, там був враг, який опублікував. Который до этого навел, который потом слил. Это же целая цепочка. І зрештою, буквально одразу на одному із російських телеграм-каналів з'являється пост ось із цією новиною. Он не погиб, он не пропал без вести, его местонахождение известно. Он арестован и сидит на яме. Его вина в том, что на днях благодаря ему стало известно о трагедии с 36-й гвардейской мотострелковой борзинской бригадой. Тобто з подачі Останкінського крикуна у в'язницю реально відправили чмоню правдоруба. Бач, надумав, знімає він загиблих. А як же ж тепер, що його розповідати, що втрат нема? Всю роту ***ли, походу четверта, доконає шестая, там ***ли в рот, там ***ли народу. Та в будь-якому випадку ця історія ну просто солодка булочка. Соловйов безумовно заслужив премію, варто лише написати, куди гроші перераховувати. Усього за один тиждень Шептун, по суті, ліквідував двох чинних солдатів окупаційної армії. Тільки один з них у могилі гнитиме, а інший у в'язниці. Ну, що тут скажеш? Браво, Рудольфич, так тримать! Ми вже майже готові пробачити твої кривляння і безглузді погрози. Якщо треба, дійдемо не тільки до Лісабона. Должен палати Берлін, Париж, Мадрид. А Київ? Київ розібрать, Одесу розібрать, Харків, Дніпр, Львов, Івано-Франковськ. Мене взагалі ні нахрен не хвилює судьба українських городів. Не можете відвинути границю, огненний смерч долбаніте. Ви, головне, разом з Вітязєвою не зупиняйтесь. Мінус два чмоні на тиждень, досить непоганий темп. Чим іще може похвалитися російська пропаганда, окрім ліквідації військовослужбовців своєї армії, так це абсолютно божевільними фейками. Ми, наприклад, не знали сміятися чи плакати, коли генії з Мінінфо ДНР вирішили зняти чергову убогу постановку про нібито жорстокість української армії. У попередніх серіях, якщо хто забув, там і людей їли, і чорних трансплантологів ловили. У вас тут скіп? Ну-ка, сніги називають! Рау! Скіп де? Скіп де? Скіп де? Ти пішов! А тепер українські військові нібито безвинних, беззбройних окупантів в трусиках розстрілюють. Ось навіть відеопруф є. Для чого вони це роблять? Все дуже просто, друзі. Кремлівська пропаганда роками втирала холопам дичину про шляхетність окупантів. І конвенції вони нібито дотримуються. Ні один пункт Женевської конвенції нарушен не буде. І не треба мені тут ставити знак равенства між російським воїном і бандерівською нечистю. Тому що, як би там ні було, що би не відбувало, ми завжди залишаємося людьми. І от ту останню грань ми не переходимо. І в полоні всім українцям настільки добре, що вони там російські паспорти отримують. За Путіна хочуть голосувати.
Уже проснулся? Как себя чувствуешь? Жак, приехали. Вообще. Идем голосовать. А ти куди? Це не для нас. У нас немає виборів. Я свій вибір зробив. Так у тебе і паспорта російського нема. Дадуть. Однак цій лінії пропагандистів дуже заважали регулярні кадри із фронту, де з безпілотника раз у раз знімали розстріли українських солдатів, які збирались здатись в полон. Российские военные расстреляли группу пленных солдат ВСУ под Бахмутом. На опубликованном видео вооруженные военные открывают огонь по безоружным с близкого расстояния. Российские солдаты убили безоружных украинских пленных после штурма позиции ВСУ между селами Ивановская и Хромовская в Донецкой области. Это уже не первый раз, когда россияне убивают украинских бойцов, сдающихся в плен. Запорєбрікові людожери добили навіть тяжко поранених на позиції «Зеніт» в Авдіївці. Тут, певне, пропагандистами прийшла рознарядка знять кіно із серії «А українці наших теж вбивають». Снова коротко о том, с кем мы воюем. Видео с трофейной гоупрошки. Благодаря этому ролику наших погибших нашли и уже эксгумировали тела. Але проблема реальних військових злочинів і постановок полягає в тому, що у акторів раз у раз трапляються ляпи. Ось і в шоу від Міненфо ДНР один з убитих несподівано ожив і зробив стрибок на, так би мовити, більш зручні позиції. І знаєте, що одразу згадалося? Злитий оригінал вже іншої постановки. Тоді за сценарієм росіяни героїчно знищили український спецназ. Один з часу по московському времени, а у нас уже кто-то устал. 35, 36, 37, десант. А потім хоп, і сталося ось таке диво. Ну що, команда, підйом, просипаємося. Ай, молодці. Про що це говорить? Лише про те, що в русському мірі, по-перше, вважають свій народ розумово обмеженим, а по-друге, рівень кадрів, як і раніше, нижче дна. За величезні бюджети фейки довіряють робити повним бездарем. І зараз ми вам покажемо ще один приклад. Отже, інформаційне агентство ТАСС, стаття за лютий місяць, читаємо і посміхаємось. В Запорожье ФСБ предотвратило теракт с использованием боевого отравляющего вещества. Починати тут можна із простого. У якому такому Запоріжжі вони викрили диверсію? А нічого, що в Запоріжжі жодного російського солдатика з початку війни не було? О, чи може вони Запоріжжям усі села в області називають? Але ж це те саме, що називають, наприклад, село Кукуєво Москвою. Це ще не все. Далі ще цікавіше. До статті додаються кадри нібито оперативної зйомки. Бережіться, диверсанти, зараз вас ось ці ніндзя-чебурашки викриватимуть. Проте, що нас буквально одразу насторожило? Ми ж правильно розуміємо, Росія так якісно прокачала окуповані території, що у лютому там вже літо. Робимо стоп-кадр, там вже на усіх деревах листя. І це, друзі, не будь-що, а рівень державного інформагентства. Очевидно, заготовочка лежала з літа на випадок, коли треба буде вигадати для хлопів якусь перемогу. Але кожна така історія лише вкотре доводить обмеженість російських пропагандистів, які за багато років так і не змогли усвідомити – на фейках далеко ж не поїдеш. А все, що будується на брехні, як правило, довго не живе. І «Русський мір» точно не стане винятком із цього правила.